Наприкінці лютого в Україні відзначають 10 років від початку спротиву окупації Криму, згадують та вшановують мужність кримців, які вийшли у 2014 році в Сімферополі на мітинг на підтримку територіальної цілісності України, а також всіх людей, хто чинив опір окупантам на півострові. Мій колега Євген Лісной пригадав хронологію анексії українського Криму. Для кримчан окупація півострова почалася, коли на Майдані ще стріляли. Це вже був вплив Росії. Згодом це підтвердили і самі окупанти. Виготовили медаль за так зване повернення Криму. Там написано з 20 лютого. Ще за тиждень до цього здійснювалися заходи. Ан-26 з спецназом російським прилетів. Кримчанка Ольга Афанасьєва, мати політв'язня Геннадія Афанасьєва, так згадує ці часи. Над будинками літали гелікоптери, і по вулицям їздила військова техніка, розгулювали так звані зелені чоловічки в балаклавах з автоматами. Політичний десант з Москви у повну силу промивав мізки кримчанам. Этот город русский, он был, есть и будет таковым. Ностальгія по Совку стала найкращим тригером для покоління відставників, яких радянська влада колись переселила в Крим. Криму не вистачило ще 5-7 років, щоб він все ж таки вирвався з цієї прорадянської позиції, тому що якщо дивитися навіть на соціологічне опитування вже кінця першої декади 21-го століття, там ми маємо непогані дані. Там все більше і більше людей, вони себе починають відчувати саме громадянами України. Тобто громадянська ідентичність зростає. Кримські татари стали основою проукраїнських сил на півострові. У них був свій національний орган самоврядування – Меджліс, представництво в місцевому парламенті. Це кадри 26 лютого 2014 року. Перед стінами парламенту Криму зібралися тисячі кримчан, що намагалися захистити незалежну Україну. Їм протистояли зомбовані прихильники руського миру. Росія! Росія! Злякавшись сили українського спротиву, росіяни на ранок 27 лютого захопили будівлю кримського парламенту. В той ж день на вулицях Криму з'явилися російські військові та бронетехніка. Без розпознавальних знаків їх одразу назвали «зелені чоловічки». Ближче к вечору вже почали надходити інформація про пересування військових. Коли біля поселка почали з'являтися БТРи, ну я зрозумів, що все. Кримчани, що повірили в ідеали Майдану, намагалися самостійно чинити спротив російської окупації. Вони допомагали заблокованим військовим частям, солдатам нашим, збирали гроші на необхідні речі, носили їм їжу, виходили на мітинги. Українських воєнних оточили російські військові. Приказу чинити спротив з Києва не було. Після втечі президента Януковича виникає певна така правова прогалина. Міністр оборони в Україні з'являється тільки 27 лютого. Новий міністр оборони, тому що попередній міністр оборони, він втікає до Росії. Військовий експерт Павло Ликійчук вважає, що на той момент російські військовослужбовці не були готові йти до кінця. Я був в Криму і в Севастополі в 2014 році, під час всіх цих подій, спілкувався з морськими піхотинцями, які з Севастополя, російськими, з 810-ї бригади, їхали в Сімферополь захоплювати Кабінет міністрів і Верховну Раду РК. Ми виїхали і сподівалися, що от зараз нас СБУшники, як завжди, зупинять на Кільцеві і скажуть: «Хлопці, а ви знову порушуєте режим використання підрозділів Чорноморського флоту, розвертайтеся і йдіть в частину». І ми поїхали. Ніхто не зупинив. Втім, не варто забувати, що дієвої армії у України на той момент не було. ЗСУ не були готові застосовувати силу до росіян. Ми ще братів в одному строю. А на східних кордонах України на той час стояла 150-тисячний корпус військ Росії.
Якщо Україна починає спротив в Криму, відповідно ці війська вони йдуть на Київ. Ми все це бачили вже 24 лютого 22-го року, як російські колони йдуть на Київ. ФСБшники у Криму, що переважно складалися з зрадивших присязі СБУшників, арештовували активістів. Справи нібито за тероризм Сенцова, Кольченка, Чернія та Афанасьєва були показові. За ними вже була слежка. Гену задержали, затримали 9 травня. І одразу його вивезли в Лефортово. Сенцова та Кольченка вдалося обміняти лише через 5 з половиною років. Чернія – у 21-му. Гену Афанасьєва звільнено у 2016-му. Він загинув під час вже повномасштабної війни. Дуже багато моїх друзів і рідних, які зараз за ґратами. Переслідуються по релігійним і по політичним поглядам, да. Затримання незгодних з окупації Криму продовжується і досі. А захоплення півострову стало першою частиною плану по окупації всієї України. Ну, мені ця ситуація нагадує 1938 рік, да, Мюнхенська ця угода, коли вирішили, що Чехія може стати цією жертвою, да, для агресора, що може він заспокоїтися. Сьогодні, до речі, західні політики вже визнають, що тоді вони помилялися, вони сподівалися, що російський імперіалізм з'їсть Крим і буде задоволений. 10 років тому підступність росіян шокувала. Купувати півострів в той момент, коли країна практично знаходилась в безвладі, такого від сусіда ніхто не очікував. Звільнити Крим силовим шляхом в українському суспільстві мова не йшла, але зараз бавовна на півострові дуже звичайне явище. Євген Лесной, Олег Невідомський, телеканал Інтер, подробиці, телемарафон «Єдині новини».